Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкарубська, ми вітаємо вас. Залишайтеся з нами ви дізнаєтеся завжди багато цікавої інформації. Сьогодні у четвер зі мною в гостях в нашій студії Любов Петрівна Бєлкіна, заступник директора департаменту соціального захисту населення. Доброго дня вам. Доброго дня. І сьогодні те, про що ми поговоримо, шановні глядачі, я думаю, що вас це зацікавить, це санаторно-курортне лікування захищених категорій населення. На що мають право, хто має право забезпечити, бути забезпечений таким санаторно-курортним лікуванням, та інші питання з цього приводу ви можете задати за номером телефону, який періодично буде з'являтися на ваших екранах. Це 76-92-42. Якщо вас щось цікавить по цій темі, телефонуйте, ми обов'язково відповімо. Отже, Любов Петрівна, перше питання. Почнемо з малого. Що це за категорії населення, які можуть скористатися допомогою у санаторно-курортному лікуванні, забезпечене саме органами, так, соціального, органами захисту, соціального, так, захисту. Так, так. Дійсно, що органи соціального захисту населення, а я є представник цих органів, забезпечують санаторно-курортним лікуванням безкоштовно певні категорії населення. Це ветерани війни і особи, на яких поширюється чинність закону про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту, інвалідні різних категорій. Хочу зазначити, що інваліди тільки повнолітні. Дітей інвалідів віком до 16 років забезпечують органи охорони здоров'я. Ага. Також хочу ще зазначити, що інваліди трудового каліцтва отримують путівки на санаторно-курортне лікування у фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійного захворювання. Також, якщо інвалід працюючий або ж ветеран війни працюючий, то в органах соціального захисту населення він може як стати на облік і потім отримати путівку в разі, якщо є довідка з місця роботи, що він не забезпечувався саме санаторно-курортним лікуванням за місцем роботи. А який порядок забезпечення цим санаторно-курортним лікуванням? Отже, наприклад, людина має такий статус, так, вона просто буде сидіти вдома і до неї прийдуть і скажуть, нате вам путівку, їдьте лікуйтеся. Чи він має якось про себе заявити? Ну, звичайно, така особа, яка має право на санаторно-курортне лікування, ну, по-перше, він це право повинен мати як при наявності статусів, про які ми вже говорили, також і медичні показання. Медичні показання визначаються довідкою, яку видають заклади охорони здоров'я 070/О. Саме при наявності такої довідки, а також, якщо людина, знову ж говорю, має статус ветерана війни, особу, на якої поширюється чинність закону, як про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту, а також і про жертви нацистських переслідувань, або ж ця людина має інвалідність, вона звертається із заявою до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання. Або ж, якщо це мова йде про сільську місцевість, в сільських радах, де обов'язково є представник органів соціального захисту населення. І таким чином людина, звернувшись із заявою в письмовому вигляді, а також при наявності документів, які засвідчують особу, це паспорт, потім документ, про який визначає статус особи, а також про ту довідку, про яку вже говорила, це саме медична довідка 070/О, маючи ось такий пакет документів, ця людина... Цю людину ставлять на облік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Скажіть, будь ласка, особисто я останнім часом часто натикалася в стрічках новин на такі повідомлення, що там така-то кількість переселенців з Луганської та Донецької області або дітей з цих областей пройдуть оздоровлення на Миколаївщині там-то, там-то. І часто йдеться мова про тих людей, які переселилися в Миколаївську область зі Сходу. Скажіть, чи мають вони дійсно можливість отримати путівку в санаторно-курортну зону?
Дійсно, питання забезпечення санаторно-курортним лікуванням, просто відпочинком ось зазначеної категорії осіб, а саме вимушених переселенців та членів сімей, дітей, вирішується різним чином. Це і оздоровлення дітей, яке я вже говорила, оздоровлення дітей, це або ж це освіта займається, якщо мова йде про дітей-інвалідів, це органи охорони здоров'я. Якщо ж говорити про ті санаторно-курортні путівки, які надаються вимушеним переселенцям в органах соціального захисту населення, то минулого року були внесені зміни до порядку забезпечення санаторно-курортним лікуванням саме тих категорій тих осіб, якими ми опікуємося. І зазначено, що якщо це особа вимушена переселенець, і вона має статус або ж ветерана війни, або інваліда, або ж члена сімей загиблого померлого ветерана війни, то в такому разі вона звертається з документами, які ми вже, про які ми говорили, за фактичним місцем проживання. Тому що ми розуміємо, що прописка, або ж це Донецька в нас на території Миколаївської області, проживають громадяни, або ж це жителі Донецької або Луганської області, але в них є фактичне місце проживання. Ось за фактичним місцем проживання такі особи повинні звернутись до управління соціального захисту населення. А взагалі набагато збільшилась кількість людей, які перебувають на обліку? Перебувають на обліку? Ні. От сьогодні на обліку у нас перебуває трохи більше, ніж 4300 осіб. Це приблизно та кількість осіб, які щорічно перебувають на обліку для забезпечення санаторно-курортним лікуванням. І вони всі мають можливість перейти вони, це лікування? Ні, звичайно, всі 4 тисячі. В якій кількості ви можете надати щороку, ці послуги? Так, щороку, ну, по-перше, це залежить від можливостей державного бюджету, від тих коштів, які виділяються на санаторно-курортне лікування. Можу зазначити, що цього року 111 осіб за кошти державного бюджету пройшли лікування саме в різних санаторіях України. Півроку пройшло, ще півроку, ми маємо надію, що кількість таких осіб буде збільшена, будуть надані путівки, і ті громадяни, які перебувають на обліку для санаторно-курортного лікування, будуть мати можливість для здоров'я. Ну, взагалі, виходячи з ситуації, виходить, що на Миколаївщині, ну, теоретично, збільшилась кількість людей, які мають пройти це оздоровлення у зв'язку з тою ситуацією, що склалася. А це чи збільшилося фінансування? Чи маєте ви фактичну можливість це робити? Ну, фактичну можливість, я ж говорю, що фактична наша можливість залежить від можливостей державного бюджету, тому що це кошти державного бюджету. Інвалід або ж ветеран війни отримує безкоштовно, але це кошти державного бюджету. Тому, наскільки є можливість, настільки ми, звичайно, надамо таку можливість для оздоровлення цим категоріям осіб. А якось особи, які подають вам заявку, так, на те, що воно хочуть оздоровитися. Якщо ви не можете забезпечити всіх, між ними існують якісь критерії, кому першим надається? Звичайно, так. Якщо мова йде про ветеранів війни, то згідно чинного законодавства ми в першу чергу повинні забезпечити інвалідів війни, учасників бойових дій, учасників війни, членів сімей загиблих. Тобто є певна, якщо можна сказати, ієрархія в цьому питанні, так визначено чинним законодавством, позачергово забезпечується саме інвалідів війни, забезпечується на протязі року, в якому він став на облік, учасники бойових дій згідно чинного законодавства забезпечуються протягом року, з січня по грудень ось того року, в якому особа стала на облік. Інша трошки ситуація із інвалідами загального захворювання, які забезпечуються по черговості і в міру надходження путівок на санаторно-курортне лікування. На сьогодні, знову ж таки, у вас кількість людей, якими ви опікуєтеся, збільшилася за рахунок того, що додалися учасники антитерористичних операцій на Сході, так? Так, так. І чи вирішується питання їх оздоровлення, і який порядок, хто має право на це оздоровлення, який порядок звертатися до вас і надання цієї послуги? Дійсно, що сьогодні кількість
ветеранів війни, якими ми опікуємось, якими забезпечуємо санаторно-курортне лікування, збільшилось саме за рахунок учасників антитерористичної операції. І саме чинним законодавством визначено порядок забезпечення цієї категорії санаторно-курортним лікуванням. Це постанова Кабінету міністрів за номером 200 від 31 березня поточного року. Саме цим порядком забезпечено санаторно-курортним лікуванням і саме учасників бойових дій, тих учасників антитерористичної операції, які мають уже статус учасника бойових дій. Тобто ця людина вже має мати статус обов'язково? Так, обов'язково статус учасника бойових дій. На сьогодні поки що ми... Сьогодні органи соціального захисту населення беруть на облік таких осіб, і сьогодні на обліку вже перебуває 91 особа, яка має статус учасника бойових дій. Проходять зараз, вирішується питання придбання таких путівок для цієї категорії осіб, і маємо надію, що найближчим часом такі путівки надійдуть до області, як і до всіх областей інших України. Крім того, заходами комплексної програми «Турбота», яка фінансується за рахунок коштів обласного бюджету, передбачено кошти у сумі 2 мільйона 280 тисяч гривень для оздоровлення учасників бойових дій, які мають інвалідність або які мають поранення. Саме ось цю категорію ми маємо надію, і така робота вже проводиться, будемо оздоровлювати або ж надати можливість для відпочинку на базах відпочинку або в санаторно-курортних закладах області. І саме я тільки хотіла саме спитати, області, де будуть проходити оздоровлення. Саме області, так. Да. Сьогодні у нас є можливість є така можливість. Що є така це можливість. За санаторно-курортні заклади? Це наші заклади. І на сьогодні органи соціального захисту населення мають такі списки, як і баз відпочинку, і санаторіїв. Тому вони проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з кожним із цієї категорії осіб, з тим, щоб люди мали можливість стати на облік і забезпечитись, отримати або ж відпочинок, або ж санаторно-курортне лікування. Їх оздоровлення, наскільки я розумію, воно має тип закладу, має визначатися від характеру, наприклад, поранення. Так, і звичайно, що саме треба оздоровити людині, яка має таке поранення? І ви зараз вже володієте інформацією, в повній мірі ми можемо забезпечити їх такими закладами саме на Миколаївщині? На сьогодні, да. На сьогодні, ось я вже сказала, що в нас певна категорія, 91 особа перебуває на обліку, 40 із осіб із цієї категорії – це саме ті, про які ми говоримо. Це учасники бойових дій, які мають поранення або мають інвалідність. Ці люди вже стали на облік. Я дякую, у нас дзвіночок до студії. Будь ласка. Доброго дня, ми вас слухаємо. Скажіть, будь ласка, от я проживаю в Заводському районі і стою на очереді в путівку в Трускавець. А по телевізору от на днях показували, що там уже два більших санаторія закрилися, Рубін і Янтарь, і сказали, а остальні будуть переводити от, ну, за оплату. А как быть, вот если это так произойдет, вот как быть человеку? Значит, хочу ответить вам, что решение о тех санаториях, которые предоставляются для оздоровления инвалидов по определенным нозологиям, это решение принимается Министерством социальной политики. Поэтому, если вы говорите, что санаторий определенный закрывается, значит, будет предоставлен другой санаторий, который имеет такие же самые возможности для лечения, для предоставления санаторно-курортных услуг. Поэтому решение будет принято, и путевка может быть в другой санаторий, но она будет предоставлена. Дякую за відповідь, дякую за дзвіночок. Ви бачите, періодично з'являється на ваших екранах номер телефону, ви можете телефонувати, і ми дамо вам відповідь на питання
по тій темі, з якою ми сьогодні спілкуємося, з Любов Петрівною Білкіною, заступником департаменту соціального захисту, заступником директора департаменту, перепрошую, соціального захисту населення. Отже, санаторно-курортне лікування, ми вже торкнулися з вами трішечки того, які документи необхідні для того, щоб стати на облік. Але давайте ще раз детальніше повторимо, щоб, можливо, хтось не чув з наших глядачів. Отже, які документи для тих всіх людей, про яких ми сьогодні говорили, треба надати для того, щоб стати на облік на санаторне лікування? З вашого дозволу, і перш ніж назову документи, я хочу все ж таки ще звернутися до всіх учасників бойових дій, які сьогодні демобілізовані, які сьогодні мають поранення або мають інвалідність, з тим, щоб вони звертали до органів соціального захисту населення, це управління соціального захисту населення, районні, міські, з тим, щоб ми взяли їх на облік і надали можливість відпочити або оздоровитись. Ви говорили, що ось в кожному випадку, звісно, підбирається санаторій для того, щоб якнайбільше дати можливість ефективність, звичайно, оздоровлення. Да. Я перепрошую, да. Ми повернемося до нашого діалогу пізніше. В нас знову дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Я хотів би вам задати вопрос. Я інвалід першої групи. Ну, взагалі, заболівання. Ну, я не знаю, може, це неуместний вопрос, але хотілося б, взагалі, я получаю свою заробітну плату свыше 4000 рублей. Ну, вернее, не заработная, а пенсия моя составляется. Меня высчитывают около 200 гривен. Ну, как с инвалида первой группы. И я не работающий инвалид, потому что я не в состоянии работать и практически лежу. Но для меня очень тяжело терять 200 гривен. Понимаете, лекарства и все остальное. И сейчас будируется в Верховной Раде закон... Не закон, а говорят, что инвалиды, которые работают, с них не высчитывают ничего. Я хотел бы просто узнать, ну, вообще заслужили инвалиды. А можно вопрос, что это за 200 гривен да, высчитывается? Ну, высчитывают 3600 и выше, если получаешь, высчитывают ну, с той суммы, это 200 гривен. Я просто хотел бы знать, неужели мы заработали за свои... 35 лет трудового стажа на одном предприятии, ну, чтобы меня... Ну, я понимаю, там, с пенсионера, там, который здоров, а я ж практически лежу. Ну, я так понимаю, что вопрос идет о пенсии, угу. Да, поэтому это, как бы, компетенция пенсионного фонда, поэтому я передам, в принципе, я понимаю, о чем вы говорите, но лучше, я думаю, вам разъяснение по этому поводу дадут именно в пенсионном фонде. Тому що виплата пенсії – це прерогатива пенсійного фонду. Ми можемо залишити номер телефону, так, якщо, так, звичайно, якщо ви хочете, зателефонуйте ще раз до нашої студії, залиште номер телефону, запишуть вам, і Любов Петрівна потім зв'яжеться з пенсійним фондом, і вони так обов'язково зателефонують і з'ясують ситуацію, яка стосується саме вашого питання. Дякую так за дзвінок. А ми далі продовжуємо. Отже, щодо документів. Так, да, щодо документів. І знову ж я звертаю вашу увагу, що для того, щоб стати на облік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням, необхідно звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем проживання, якщо це в районних центрах або в містах, якщо це в сільській місцевості, до сільських рад, де є представник органів соціального захисту населення. Обов'язково треба заява для того, щоб взяти на облік, копія паспорта, копія пенсійного посвідчення, якщо людина пенсіонер, копія документа, що підтверджує статус інваліда війни, учасника бойових дій, або ж це член сім'ї загиблого, померлого учасника, ветерана війни.
І а якщо це мова йде про учасників антитерористичної операції, то знову ж документ, який свідчить про те, що він є учасником бойових дій. Потім документи, якщо в нього є інвалідність, знову ж довідка МСЕК, якщо є поранення, то довідка, яка підтверджує, що ця людина має поранення. Ось маючи такі всі документи, людина звертається до органів, де її беруть на облік. І я ще хочу додати, ж довідка 070/О, яка і говорить про те, що саме яке лікування, санаторно-курортне лікування, от необхідно тій чи іншій особі. Любов Петрівна, скажіть, будь ласка, зараз літо, якби пора оздоровлення вважається, а от потрапити на санаторно-курортне лікування можна протягом усього року? Так, звичайно. Та ця черга рухається протягом усього року? Да, весь рік. Тобто в нас немає сезонності в цьому питанні. Санаторно-курортними путівками забезпечується протягом всього року. І от на сьогодні от вже півроку пройшло, так? І наскільки забезпечені на сьогодні, на півроку? Змогла область забезпечити це лікування? На жаль, ні. Такої можливості немає, враховуючи навіть ось ту можливість, яку я говорила про учасників антитерористичної операції, але певна категорія, інші ж категорії, якщо немає можливості місцевих бюджетів, то забезпечується лише путівками, які надаються за кошти державного бюджету. Дякую. В нас ще дзвіночок, ми вас слухаємо. Доброго дня. Здравствуйте. Доброго дня. Будьте любезны, объясните, пожалуйста. У меня сын после инсульта. Ему еще нет 40 лет, молодой, сильный. Вот лечим своими способами уже неизвестно сколько денег. 1050 вложили. Но у меня реабилитация. И с 12 года стоим на облику на том, в центральном районе. Прям сердце разрывается, когда говоришь об этом защите прав вот этих вот. То она нам эти путевки не дает. Уже 3 года уже можно было бы дать. Мы могли бы в Лермонтов поехать, хотя бы в Ингул. Хоть бы за часть наших денег уже как-нибудь. Пенсионер первой группы. Ничего не добьешься у нее там. Почему а скажите, так? Будь ласка, в каком районе вы проживаете? В центральном. Центральный район, а прозвище как? Князев Андрей Анатольевич. Был 71-й, а когда пришли, она его еще больше подвинула вниз. И говорит, что уже 73-й. Как это может быть? 3 года уже прошло. Ну, я не знаю, кому пойти, у кого можно, пожалуйста. Значит... Мы согласны, половина путевки оплатить, а половина... Хотя бы у нас местный ингул. Угу. Значит, к сожалению... 20 000 вот этот ингул своих... Уже на хлебе с водой сидим, вся семья, слаживаемся, родственники, все. Но один раз можно за 3 года дать? Значит, отвечаю по сути, значит, инвалиды общего заболевания. Я уже сказала, что, к сожалению, обеспечивается по мере поступления путевок. Поэтому очередь я сейчас не готова ответить, мы посмотрим по очереди. Но именно действительно есть очередь, и путевками обеспечивается только по очереди. Софинансирование, вот то, что предлагается, такой возможности нет, поэтому мы обеспечиваем только бесплатными путевками, которые кажу, приходят. Так будет, что был 71-й, а уже 73-й. Я не могу, не можу зараз дать відповідь, да. Це треба з'ясувати. Да, це треба з'ясувати, і, звичайно, ми звернемось, і вам нададуть інформацію про саме черговість перебування на забезпечення санаторно-курортними путівками. От якщо так от такі ситуації, якщо інвалід багато років перебуває в черзі, а путівку не отримав? І є така можливість отримати компенсацію за санаторно-курортне лікування. Якщо це інвалід загального захворювання, то і він перебував на обліку більше 3 років, то в такому разі він може звернутися із заявою на отримання компенсації за санаторно-курортне лікування. Це грошова компенсація. Це грошова компенсація. Розмір цієї компенсації визначається кожного року. Цього року він становить 360 гривень. На жаль, сума дуже невелика. Ось, але це визначено
Кабінету міністрів, і, звичайно, це сума, яка сьогодні... Так, звісно, якось не співвідносна, тому що... Ми розуміємо, да, що вона взагалі... Вартість путівки декілька тисяч, а компенсація... Сьогодні вартість путівки більше 4 тисяч. Тому, звичайно, ми розуміємо, що недостатньо, але ось так визначено, визначається кожного року. Якщо мова йде про інваліда загального захворювання, то інваліди першої, другої групи отримують 75% цього розміру, це значить 270 гривень. Якщо це інвалід третьої групи, то 180 гривень. Коли мова йде про інвалідів війни першої, другої групи, то відповідно вони отримують 360 гривень, інваліди війни третьої групи отримують 270 гривень. Так, це, чесно, це... оптимістично не завершиш наш ефір, але хочу... будемо сподіватися, що звичайно, ситуація хоча б якось... Цього недостатньо. Хочу ще зазначити, що для ветеранів війни є субвенція, яка надається місцевим бюджетам з державного бюджету. І ось сьогодні йшла мова про інгул, то саме ветерани війни за рахунок цієї субвенції можуть оздоровитись в місцевих санаторіях або інших, які вони забажають, там за бажанням ветеранів. Дякую за надану інформацію. Сподіваюся, що ми не останній раз з вами в ефірі. Ще із цього приводу поговоримо і обов'язково з'ясуємо про ті питання, які сьогодні прозвучали в ефірі. Я нагадую, з нами була Любов Петрівна Білкіна, заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської адміністрації. Дякую вам дуже. Доброго здоров'я вам. Залишатися в строї, в доброму гуморі. Ну, а вам, шановні глядачі, я бажаю міцного здоров'я. Чим можемо, тим ми вам і допоможемо. Залишайтеся з нами. Це була програма «Це вас хвилює». До побачення. До зустрічі в ефірі. До побачення.